Чекаємо на вімкнення Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Зараз можемо побачити QR-код на збір, картка для допомоги власне цій роті. Долучайтеся, це важливо. Пане Юрію, розкажіть, що у вас, якщо ми вже збираємо зараз кошти для вашої бригади механізованої імені Івана Сірка, що зараз найпотрібніше, чого не вистачає, чому не вистачає, і чи достатньо цієї допомоги з тилу ви відчуваєте? Ну, так, якби вам цього хотілося. Слава Україні! Героям слава! Деякі уточнення, у нас 92-га окрема штурмова бригада, застаріла інформація. Що стосується потреб фронту, є видаткові матеріали, які потрібні постійно. Ми достатньо часто чуємо війна дронів, і це достатньо часто відображає реальність неповною мірою. Тому що найскладніша робота, за моїм переконанням, це робота, яка покладена на наші штурмові підрозділи, в цілому на піхотні підрозділи. Це сама складна робота в силах оборони, точно знаю, про що кажу, тому що перші півроку повномасштабної війни я очолював саме стрілецьку роту і приймав участь в обороні, позиціях та штурмових діях, як стрілецький підрозділ. Це дуже-дуже складно. Люди працюють на максимум своїх потужностей. Коли широко в військах з'явилися засоби БПЛА, розвідувального і тепер вже ударного типу дії, це дало нам можливість бачити ворога в денний та нічний час. Тому формула працює достатньо просто. Чим краще ми бачимо ворога на передній лінії, всередині оперативного простору, його переміщення, як вони висуваються своїми штурмовими групами, як вони тримають оборону, які в них шляхи підвезення резервів, висування і таке інше, тим більш влучно за рахунок об'єднаного вогневого впливу ми цього ворога можемо знищити. Під об'єднаним вогневим впливом я маю на увазі роботу і АГСів, і мінометів різного калібру, нашої артилерії, в тому числі з касетними боєприпасами, які є достатньо ефективні. І тепер останній рік з засобами ударних БПЛА денного та нічного застосування. Це як коптери цивільного призначення, які пройшли певні модифікації, DJI Mavic 3, після модифікації в силах оборони, здатні заносити певні подаруночки противнику на голову по передових позиціях. Так і відповідно FPV-дрони багаторазового застосування та дрони камікадзе, які вибухають разом з боєприпасом, але здатні вражати достатньо на суттєвих відстанях глибині оперативного простору противника, його танчики, артилерійські засоби, системи реактивного вогню, протиповітряні засоби. Також водночас тим коптери нічного застосування. От якраз ви бачите кадри, це застосування одного з різновидів нічних бомберів, виключно українська розробка, їх є багато модифікацій, випускають різні українські компанії, але аналогів в світі немає. І за останні 7 місяців в силах оборони їх стало набагато більше, тому що вдалі зразки цих нічних бомберів, за рахунок в тому числі і державної підтримки державних програм, зараз масштабуються в своєму виробництві. Тому, за моїм переконанням, основною з потреб сил оборони, яка залишається, це засоби БПЛА розвідувального типу дії, як військового призначення, так і цивільного, а також ударного. Оскільки, на превеликий жаль, це видатковий матеріал, який втрачається в результаті дії ворожої радіоелектронної боротьби, в результаті дії протиповітряної оборони противника, а також за несприятливих погодних умов і багато інших факторів, які призводять до втрати засобів БПЛА розвідувального та ударного типу дії. Тому, коли чуєте про збір на FPV-дрони чи на коптери цивільного призначення розвідувального типу дії, обов'язково підтримуйте їх по можливості, тому що чим більше цих засобів, тим більше шансів ефективно виявити і знищити ворога. Пане Юрій, ми обов'язково на наш YouTube виріжемо вашу по суті цю доповідь. І коли в когось з моїх знайомих буде виникати запитання, чому потрібні дрони, я просто буду вмикати цей запис абсолютно розлогий і зрозумілий. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Тому що все ж ми розуміємо, що ворог також, як то кажуть, ну намагається пристосовуватися до тої війни, яку він розпочав дещо бачачи і по-іншому, але зараз в тому числі війна дронів, і ми чуємо про те, що і росіяни в тому числі посилюють свої можливості саме за використання дронів. Що ви можете про це сказати? Наскільки зараз ситуація на цьому напрямку? Яка диспозиція сил? В інформаційному просторі українському ряд діячів з точки зору експертного середовища посилили таку тезу, що ніби ворог повністю тупий і достатньо воює невмотивовано і так собі достатньо поганенько.
Це не є правдою. Ворог, він є численний, є підрозділи, які низькомотивовані і не навчені воювати. Їх використовують як сила заповнення, в першу чергу, як живу силу для ударно-штурмових дій. Але є напрямки, які противник розуміє, що вони перспективні. До прикладу, напрямок ВПЛА в Російській Федерації підтримується в двох частинах. Перше – це модернізація тих засобів ВПЛА, які перебувають у них на озброєнні, до прикладу, Орлан чи Зала розвідувального типу дії, Ланцет чи Куб ударного типу дії і багато ще інших модифікацій. І незважаючи на санкції, Росія зберігає динаміку по модернізації цих засобів, виготовлення і направлення на передню лінію фронту. І також в них не вистачило свого інтелекту зробити якісь інновації в частині застосування коптерів цивільного призначення для бойового застосування. Але вони достатньо так вміло перейняли той досвід, який був в силу оборони. Як застосовувати коптери цивільного призначення для дорозвідки, як їх модернізувати, як за рахунок них закидати боєприпаси на позиції, як застосовувати FPV-дрони. І постачання цих засобів ВПЛА цивільного призначення, зокрема FPV-дронів, Російської Федерації на поточний момент налагоджено достатньо потужно. За рахунок чого силам оборони вдається забезпечувати паритет? За рахунок, перше, вмотивованого, високопідготовленого особового складу, люди за свою землю, за свою державу у нас б'ються з повною викладкою. Росіяни так не б'ються, як б'ються наші. І плюс додатково це інтелект української нації. Реально у нас, якщо коптер той чи інший не полетів в зв'язку з тим, що противник переналаштував системи РЕП і задавив, то хлопці не складають руки, а там дзвониться друзям, знайомим, шукається в Європі комплектуючі чи в інших державах, завождаться до нас в державу, потім потрапляють от в такі підвали, де перепаюються, і вже за декілька днів знову застосовується по ворогу. Досі швиденько множиться між сусідніми бригадами, а також топовими виробниками, відбувається модернізація, як наслідок забезпечується системна робота по ворогу. Тому противник в цьому напрямку також розвивається, але і сили оборони не стоять на місці. Як з точки зору масштабування вдалих зразків, так і з точки зору протидії. У нас розвивається РЕП, в тому числі як стаціонарний, так і окопний РЕП, так і засоби радіоелектронної розвідки. Не буду розповідати, як інколи це буває, але за рахунок елементарних засобів вдається виявляти, як мінімум перехоплювати картинку противника з їхніх FPV-дронів, і потім за рахунок певних засобів радіоелектронної боротьби проводити подавлення, в результаті чого противник втрачає значну кількість засобів ВПЛА в тому числі. Тому це постійна боротьба, гонка, в якій на поточний момент українські нації силам оборони, я об'єдную ці два поняття, тому що тільки так ми можемо здобувати результат, вдається забезпечити паритет з ворогом, а подекуди навіть перевагу. Ви згадали про деяких діячів, експертів іноді, які беруться щось коментувати, які справді на початку, особливо повномасштабного вторгнення, говорили про те, що ми там воюємо з ворогом, який ні на що не здатен і так далі, знецінювали його. Зокрема, Арестович, Олексій Арестович, якого так часто слухають українці, велика аудиторія в нього, сьогодні написав пост, в якому каже, що те, що він казав, що війна закінчиться швидше, базувалося на певних математичних розрахунках його, а все трошки пішло не так, і тому маємо те, що маємо. І він каже, що сталося дві таких, я так недослівно переказую його пост, що було допущено дві важливих помилки, і через це ми маємо цю ситуацію тепер. І одну з помилок він називає саме бажання української сторони, українського керівництва військового утримати і взяти, і повернути Бахмут, бої за Бахмут. Я не те, щоб хочу, щоб ви аналізували його якісь пости, тому що не знаю, чи це взагалі важливе такої уваги, але те, що велика аудиторія українців прислухається до його аналітики, до його, принаймні, так він це називає, і його оцінки ситуації, це теж правда, а мені здається, що важливо чути людей, які справді воюють на цих напрямках, і як вони цю ситуацію сприймають. Що ви можете сказати, якщо є, що відреагувати саме на ці його слова? Я не прив'язуюся до персоналі, я скажу про іншому, що якщо українське суспільство реагує на певних експертів і прислуховується до їхньої думки, а не до думки Генерального штабу, Міністерства оборони чи офіційних державних керманичів, це свідчить про тому, що офіційні інституції не допрацюють в комунікації з українським суспільством. Це значить, що треба посилити інформаційний вплив і відкритість комунікації і правдивість спілкування з українським суспільством. Це перше. І я думаю, що це буде зроблено новою командою, в тому числі Міністерства оборони. В будь-якому випадку я на це щиро розраховую. Питання друге.
Коли обговорюється в ефірах стратегія ведення бойових дій, в мене завжди, і там так жваво обговорюється, там вліво, вправо, війська туди перемістили, в іншому напрямку. До ставки, Верховної ставки, де приймається рішення, долучений ряд осіб. Це перші особи держави, головнокомандуючий, начальник ГУРМО і ще ряд осіб. От вони знають всю повноту того, що відбувається. Як відомості про противника, які наміри, плани противника, які в нього задум, що він збирається зробити. Так, відповідно, базуючись саме на цій інформації, в тому числі інформації, яку надають міжнародні розвідки, вилаштується в цілому оборонна стратегія та стратегія вчинення ударно-штурмових дій, які ми звикли називати контрнаступом. І йдуть вони вдало, який темп наступу і все інше можуть дати відповідь тільки ті особи, які долучені до інформації загального задуму. В поточній обстановці я можу сказати те, що ми бачимо на своєму рівні, що ті завдання, які ставляться нам зверху, вони відповідають здоровому глузду і є можливими для реалізації. Як наслідок, на напрямках, зокрема, де наша бригада і очолений мною підрозділ виконує бойові завдання, є суттєві здобутки, як по знищенню особового складу, по утриманню позицій, які противник намагається свій повернути, так і на вузьких відтинках продовжуються ударно-штурмові дії, сили оборони забезпечують результат просування вперед. Це свідчить, що механізм управління, виконання і забезпечення працює достатньо потужно і нормально.